Ми усюди шукали. Річард Пейс просто зник. Стій! Матір Божа, а це ще хто? Ви ще можете передумати. У нас із вами спільні інтереси. Бомер Шульц володіє в'язницями на Середньому Сході. Це справжні витвори мистецтва. Найсучасніші в'язниці на планеті. В одній з них він зберігає золото, що варте мільйонів. Ми маємо припинити фінансування тероризму. Поцупимо золото, зупинимо терористів.